Учасники експедиції розпочали останній етап походу з села Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району. Звідси вздовж Дністра планують допливти до межі Хмельницької області села Гринчук. Йдуть проти течії, та цього разу, кажуть, Дністер вже зовсім не той. Інтервал після попереднього етапу витримано у 1,5 місяця. За цей час ріка дуже сильно обміліла, в деяких місцях відійшла від берега метрів на 30, а то й 50. Рівень води впав на 2 метри. Це за 2 місяці. Тому є ймовірність, що маршрут доведеться змінити або ж взагалі скоротити, адже зараз замість твердих берегів – болото. Важче стало причалюватися до берегів, тому що вони стали замуленими. Ну, крім того, оголилося ракушняк, і він небезпечний для ніг, можна порізати ноги. Тому є проблема в тому, щоб знаходити місця для нічлігу. Таке різке обміління може призвести до екологічної катастрофи, адже рівень води впав не тільки у Дністрі, а й в інших водоймах, бідкаються місцеві жителі. За 30 років, що я пам'ятаю, рівень води в цьому водосховищі падав. Ну, щоб наскільки, як я в цьому році, такого ще не було. І дуже повисихали маленькі річки, повисихали ставки, в кільницях, в людей води теж немає, ну, пропала. Ну, не всіх буквально, але в більшості. Тому вся надія на дощ. Але чи впаде найближчим часом така велика кількість опадів, щоб поповнити водні запаси, одному Богу відомо. Проте учасники експедиції все ж налаштовані дійти водою до кінця маршруту.